Скоро готов. Перший раунд. Отож, прямуємо до ще однієї дуелі. Вага 60 кілограмів. Київське дербі, що в нас розгорнеться на теренах Маріуполя. Михайло Дзяцько проти Нікіти Дінєєва. Достатньо принципове протистояння. Два молодих козаки, що вже з року в рік звикли приголомшувати публіку на турнірах різного штибу, в тому числі і національного. Михайло Дзяцько достатньо такий розумний, поміркований боксер, що звик передусім перемагати діями достатньо активними, але при цьому, напевно, що найбільша чеснота Михайла Дзяцька – це його робота головою, достатньо хорошим бійцівським інтелектом він володіє. Нікіта Тінєєв – безстрашний хлопак, а любить він піти в рубку, любить попрацювати і першим номером, і насправді, скільки бачив його поєдинки, то він дещо по-різному підходить до них, зважаючи на те, який суперник. Нікіта іноді підлаштовується під роботу свого опонента, якщо в цьому є певна доцільність. Нікіта є учнем і сином відомого українського тренера Валерія Дінєєва, який, власне, був і залишається майстром спорту міжнародного класу Радянського Союзу з боксу, призером чемпіонату Радянського Союзу з боксу, а також чемпіоном України. Словом, з боксерської родини походить Нікіта Дінєєв і, в принципі, немає зараз вдарити обличчям у бруд на очах у свого батька. Дмитро Шурда, спеціаліст із Маріуполя, є суддею в ринзі на цьому протистоянні. Михайло Дзяцько зараз опрацьовує голову свого опонента, видає двійку в голову, переходить поступово на тулуб, бачачи, що опонент акцентує увагу на захисті саме голови. Джеб від киянина Дінєєва, і Дзяцько тут же намагається перейти в свою атаку. Дзяцько зараз підтискає свого опонента, Дінєєв намагається надолужувати кожен пропущений удар своїм пострілом. Знизу пробиває Дзяцько, але в блок своєму противникові. Пробиває точно зараз джеб Михайло Дзяцько. Дещо одиночно працює Михайло, але при цьому чималий відсоток ударів таки долітають до цілі. Попередження від Дмитра Шурди до Нікіти Дінєєва. Ну а Дзяцько йде вперед. Наостанок дав іще два постріли Нікіта Дінєєв своєму противнику в голову, і на цьому перший раунд закінчується. Михайло, місто Київ, майстер спорту України. Перші міста у чемпіонаті України у 19-му та 18-му роках. Третє місце чемпіонату Європи серед чоловіків до 22 років у 19-му році. Увага! До нагородження підготуватися боксерів вагової категорії 57 кілограмів. Витрите там все. Следи за головой. Идешь опасно головой. Следите. Другий раунд. Тож раунд номер два розпочинається просто зараз. Протистояння двох представників міста Києва. Дзяцько проти Дінєєва. Зараз добряче пробуває Дзяцько на зустріч своєму опоненту від джеб. Дінєєв тим часом підступає, завдає своєї двійки. Достатньо жорсткі удари у Нікіти Дінєєва. Те, що він вкладається в більшість своїх пострілів. Поверхами зараз працює Дінєєв. Дзяцько зараз довгу серію видає. Відзначу те, що турнір проходить у спорткомплексі «Іллічівець» на
арені, що, власне, може слугувати і залою для футбольних тренувань, і для різних масових заходів. Дійсно, інноваційна, красива арена Іллічівець, що знаходиться неподалік моря у Маріуполі. Дінієв зараз відпрацьовує чітко хуками, дістає таки до голови свого опонента лівим боковим. Дзяцького по тулубу пробиває. Дінієв зараз наближається до свого опонента, працьовує він дистанцію джебом, викидаючи його кілька разів поспіль. Підказує зараз Дмитро Шурда, щоби хлопці були обережнішими, тримали голову вище, тому що є небезпека завдати пошкодження. От, зокрема, сьогодні на Олімпійських іграх доволі цікавий інцидент стався у вазі 91 плюс кілограм. Мурат Алієв з Франції вийшов бодатися з Фрейзером Кларком з Великобританії, за що, власне, дістав дискваліфікацію. Адже розсік брову своєму опонентові, причому розсік так достатньо сильно, що британець взагалі ризикував не продовжити поєдинок, і рефері прийняв рішення дискваліфікувати спортсмена, що представляє збірну Франції. Дінієв зараз на швидких руках працює, Дзясько має бути пильним. Дінієв на близькій відстані відпрацьовує, тим же відповідає йому і Михайло Дзясько, і тим часом у нас залишаються лічені секунди до завершення раунду номер 2. Дзясько зараз вичікує свого опонента, але не встигає завдати своєї серії. І переходимо до паузи між другим і третім раундом. У синьому куті рингу Дінієв Нікита, місто Київ, майстер спорту. Чемпіон України 2016-17 років. П'яте місце чемпіонату Європи у 2017-му. Фіналіст чемпіонату України серед чоловіків до 22 років. Отож, вперед, хлопці, саме час демонструвати свої найкращі якості, виривати таки перемогу в раунді номер 3, фінал у вазі 60 кілограмів. Сподіваємося, що третій раунд пройде за найвищих швидкостей, що хлопці нам здатні подарувати, адже, знову ж таки, принципова дуель, два кияни хочуть вибороти золото Кубку України з боксу. Для цього, звісно, що варто приголомшити суддів в останній 3 хвилинці цієї дуелі. Дзясько зараз на відстані носової хустинки опрацьовує свого противника, перкоти, хуки летять у виконанні спортсмена із червоними рукавицями. Джеб від Дзяська, продовжує він чинити пресинг. От так потрошку переходить у нас ініціатива. Якщо десь спершу Нікіта Дінієв здавалося, що буде пресингувати свого опонента, тепер бачимо, що і Михайло Дзясько не проти взяти на себе ці функції, теж активно наступати і йти вперед на свого противника. Половина третього раунду в нас позаду. Михайло Дзясько проти Нікіти Дінієва. Фінальна сутичка у вазі 60 кілограмів. Дзясько зараз зустрічає свого візаві, працює по тулубу. Дзясько, Дінієв при нагоді теж відповідає тим самим.
Зараз підказують хлопцям, що третій раунд, пора вже заводитись, пора працювати на максимальних швидкостях. Дзясько зараз завдає своєї трієчки, лівий-лівий правий, класика, але в даному випадку вона не проходить. Випростовується з цих тенетів Нікіта Дінєєв, тут же завдає своєї серії на дистанції. По тулубу завдає своїх пострілів Дзясько, заключні секунди раунду номер 3. Варто б зараз віддалитися і десь із дистанції пробити Дзяськові. Дінєєв пресингує, ниряє під праву руку свого опонента Михайло. І тут справа прилітає. Хороший такий боковий від Михайла Дзяська. І наостанок іще й лівий прямий, точний від Дзяська. Демонструють нам зараз хайлайти раунду номер 3. Бачимо, як Дзясько при нагоді пробував свого опонента на близькій відстані поміж рук. Завдавав своїх пострілів Михайло, ну а Нікіта при нагоді відповідав ударами по тулубу. У цьому двобої одноголосним рішенням суддів перемогу одержав боксер Червоного кута рингу. Тож, на думку суддів, сильнішим був представник Червоного кута рингу Михайло Дзясько.